Стат парламенту десь рік тому спростив ще більше процедуру притягнення по злочинам. Тобто ніяких проблем немає. Ще раз кажу, навіть міжнародний розшук не треба оголошувати. Я от хотів би ще кілька фактів навести, просто для того, щоб було зрозуміло, наскільки системно йде розвал справ по Майдану. Ключовий насправді свідок. І обвинувачений одночасно ключовий свідок, тому що це якраз та ланка, який міг би показати зв'язок між безпосередньо виконавцями і замовниками розстрілів. Це Садовник, це прізвище людини Садовник, це командир спецроти Беркуту, який безпосередньо командував розстрілами на вулиці Інститутській. А ця людина 2 роки тому була випущена судом. Конкретно суддя Волкова був випущений просто з-під варти і після цього знаходиться в невідомому місці. Він в розшуку, але він невідомо де. І от, власне, ця людина, яка командувала розстрілами, вона була випущена українським судом і зараз він не може дати свідчень, хто давав йому безпосередньо команди застосовувати вогнепальну зброю проти протестуючих. Це просто, щоб розуміти масштаби цього процесу саботажа і знищення цієї справи. Буквально зараз йдуть суди по беркутівцям рядовим, які так само звинувачуються в розстрілах. Буквально тиждень тому був відпущений просто з суду беркутівець, який сидів 2,5 роки, по якому є звинувачення, що він безпосередньо вбив 3 людей з автомата Калашникова. Його просто відпустили з суду. Це говорить про те, що зараз просто йде прямий саботаж в судах. Причому більше того, в судах, от я ходив на ці суди, я бачив, яке там веде нахабство. Адвокати беркутівців відверто, і беркутівці, які там в клітках, відверто хамлять, залякують постраждалих і свідків. Судді цьому всьому потурають. І це просто йде відвертий реванш в судах зараз. І тому треба, до речі, на ці суди ходити. Владимир, я закликаю всіх депутатів, спасибо. Кому це не байдуже, і просто доводити хоча б тут цю справу. Знаєте, у мене, як у, мабуть, будь-якого українського громадянина, нічого, крім відчуття сорому, сьогодні не було. І за попередню українську владу, і за діючу. Я об'ясню свою мысль. Виктор Федорович, все прекрасно понимают, я полностью поддерживаю в этом плане ведущего, говорит абсолютно не своим языком, и то, что он через 3 года вдруг решил так там пооткровенничать на пресс-конференциях. Виктор Федорович лучше бы выполнял сумлинно и чітко свои обов'язки, как своего часу президент державы. И то, как он своими действиями во многом непоследовательными толкнул Украину к пропасти, это останется на его совести. Что касается нынешней власти, вот если вы уже, у нас есть судебная система, если судебная система постановляет, что допросить свидетеля Януковича, министр внутренних дел открыто в Фейсбуке заявляет, что из-за своих политических взглядов он не будет препятствовать группе так называемых активистов блокировать СИЗО и проверять машины, конвойные машины на выезде из СИЗО. В какой другой стране? Вот если, допустим, господин Аваков не согласен, не поддерживает мои политические взгляды, то, соответственно, если бы я делал такое, соответственно, меня бы сразу задержали. А если это люди, которых он поддерживает, я считаю, что эти действия однозначно тянут на то, чтобы господин Аваков ушел в отставку. Второе. Вот я вам приведу пример действий Генеральной прокуратуры. Генеральная прокуратура имела, я совершенно согласен с Максимом в отношении того, что было время для заочного судочинства. Есть закон, за год ничего не сделано. По разным причинам. По самым разным причинам. Но не сделано абсолютно ничего. И вот я приведу маленький пример, потому что тот же Гаагский суд говорит о всех преступлениях, которые произошли в этот период. И о преступлениях на Майдане, и о преступлениях в Одессе. Я вам приведу пример, что Генеральная прокуратура предложила по Одессе. Вернее, что она уже сделала. Все мировое сообщество, ООН, структуры Европейского Союза требуют расследования преступления по Одессе. Генеральная прокуратура объявляет подозру умершему депутату Маркину о том, что во всем виноват он, то есть которого убили, который погиб в смерти 40 людей в Одесском доме профсоюзов, виноват он. После этого, в связи со смертью Маркина, она это дело закрывает. И получается, что теперь они отчитаются перед мировым сообществом, что они таким образом раскрыли дело. Вот это действие Генеральной прокуратуры то же самое и происходит по событиям на Майдане. Никто до сих пор нигде не обсуждал вопроса, ни в судебных органах, ни в прессе. Вопрос о том, депутаты Народного фронта ходили с предметами период расстрела на Майдане, очень напоминающими снайперские винтовки. Где хоть какие-то обвинения? Сейчас я хотел бы получить. Я бы хотел, перше сказати, що був свідком такого протесту і бачив тих самих людей, які стояли свого часу біля Інтеру і блокували
на першому етапі його роботу, коли був підпал, і потім, коли не пускали сюди народних депутатів, аби депутати змогли виконувати свої обов'язки і брати участь в нашій дискусії. Це люди Авакова, і очевидно, що мотивація Авакова дуже проста. В тих трьох томах, які приніс Янукович на конференцію, є докази причетності Авакова до окремих злочинів і його команди до окремих злочинів на Майдані і послідуючих злочинів. Це, я переконаний, буде блокуватися весь час. 28-го ми так само побачимо перешкоди. Більше того, я вірю, що беркутівців навіть не підіймали з камери для того, щоб їх вести сюди. Це була спланована кампанія. І я буду робити абсолютно все і прошу долучитися колег, щоб встановити всі нюанси блокування роботи суду і доведення суду до логічного завершення. Люди мають знати правду. І якщо доведеться, якщо ми доведемо, дізнаємося, що це вина Авакова і цей міні-пікет і весь сценарій організований Народним фронтом, ми будемо дуже жорстко ставити питання про заборону Народного фронту, як колись компартії, про вигнання Авакова з посади міністра внутрішніх справ, досить топтатися по закону. Я думаю, схема запущена, елемент гібридної війни, і скористалася нерішучістю влади в зв'язку з тим, що немає повномасштабного відкритого судового процесу саме проти нього, саме за злочини проти Майдану, а не епізод тільки з беркутівцем, хоча і він був важливий. Це перше те, що треба розуміти. Друге, саме використання тепер вже дезертира президента, який дійсно збіг з власної країни, для нас небезпечно тільки одним. Якщо і далі у владі не наважаться, а в Генеральній прокуратурі не вийде хоч один прокурор і не прочитає державне обвинувачення проти Януковича за всіма нормами нашого законодавства. І якщо ми не проведемо або не створимо такий суд, який здатний провести судове засідання і покарати, і повторюсь, не тільки самого Януковича, але і екс-голову СБУ, екс-голову МВС, всіх керівників правоохоронних органів, всіх керівників так званих внутрішніх військ, ну вони ж проти нас стояли на Майданах, вони ж нам в обличчя, тоді депутатам в опозиції, погрожували і розстрілами, і всім іншим. Снайпери ФСБ і інше, ну куди ділася ця складова злочину? От ми сьогодні згадували різних там прокурорів, я у них, от чесно вам скажу, декілька разів на допиті, знаєте, з яким тільки? Приходив, мовчки без піару, кажу, витягніть, ну стоїть підпис Наливайченка, я буду поганим в суді, я прийду на публічний суд. Я ж тоді дав гарантії всім співробітникам новим після Революції Гідності в СБУ і в інших органах. Будь ласка, збираємо докази, свідків. Де, на яких таємних базах СБУ тоді колишнього ховалися ці ФСБшники, на яких дохах були розставлені снайперські групи і кого мали фотороботи, портрети на знищення з активістів, які перебували на Майдані. Чого нам боятися? Чого ми маємо якогось колаборанта слухати, який нам з Ростова або з інших російських міст розповідає повну ахінею? У нас має бути судовий процес, і це найголовніше. Вадим і Андрій.